Хей, народ, з вами Деніс Френді. Перш ніж ми приступимо до реакції, почитаємо коментарі під вчорашнім роликом. Ну, не є позитивні коментарі, але цьому не я винуватий, що не позитивні коментарі. Так, давайте почитаємо. Чекайте, вам видно? Ну, давайте, почнемо. Бачите, так? Діма. Так, Діма Варварука. Коли будуть ракети летіти, будеш знімати реакцію? Звичайно, що ні, але, в принципі, можна було би і зняти, але це ясно, що це завдяки тому, що відбуває, що вчора відбувалося, написали, що сталося, так, ну, такі, ну, нападали, кидали, стріляли ракетами у нас, у Івано-Франківській було, і написали такі коментарі, що коли будуть летіти, типа, чи ти будеш знімати реакцію, коли будуть летіти. Та ясно, що не будеш. Але просто коли у нас ще, у моєму містечку, в місті, ще все мирно, то чому би не зняти реакцію? Та. Ну і тут ще пару коментарів також. Від Славік Дударенко, зніми патріотичне відео. Патріотичне відео, що мої слова можуть, знаєте, ну може щось допоможе, але що, по суті, допоможе, не знаю, коротше. І тут Денис, він навіть кладе зйомки людям, це зараз не в голові. Я знаю, але дивлюся відео. Ну, знаєте, треба трошки когось позитиву у такий важкий час. Тому я знімаю, для вас продовжую веселі відео, щоб хоч трошки ви, знаєте, відволіклися. А то, як ви будете весь час такі напружені, ну, в стресі, то теж недобре для вас. Будете, ну, будете хворі, а так хоча б хоч трошки позитиву від мене, розумієте? Тому я знімаю для вас зараз у цей поганий час для нас веселі відео. Тому такі справи. Давайте тепер реагувати. Купив для вас ось таке печиво. Але чекайте, зараз будемо реагувати. Є чайок. Зараз у нас не так багато часу, як завжди. Але зато я взяв оцей телефон. Тепер 100% відео зніметься, тому що я взяв оцей телефон. Так, я беру штатив. Ну, штатив — це оці книжки. І зараз ми вас поставимо. Будемо на кухні їсти, так. Так, чекайте. У нас пару хвилин. Так. Так, все. Все, готово. Добре. Тепер можна починати зйомку. Давайте якусь музичку. А ні, зараз не до музики, так? Добре, тоді без музики. Що ж у нас зараз буде? Ось таке печиво, яке називається печиво вагове. Деліція серденько в кокосі. Тому поїхали. Ну, давайте заставка. Деніс Френді реагує. Деніс Френді реагує. Сьогодні він буде реагувати на печиво вагове деліція серденько в кокосі. Косі. Погнали. Давайте їсти. Тому давайте приступати. Чекайте. Добре. Давайте приступати. Я не знаю, на що мені другий телефон. Хай буде. Тому, так. Не звертайте тут уваги, не прибралися. Зарядку забули забрати. Все. Так, все, хай буде собі крутитися ролики. Добре, що ж, давайте їсти, так? Як завжди їсти, веселе. Відео починається. Я це печу вже, не знаю, давно бачу в магазині, але саме сьогодні ми його попробуємо. Ну, купили сьогодні. Так. Давайте ми його відкриємо. Все, я, напевно, їсти не буду, тому що нащо мені це з'їш усе ченеч? Навіщо? Воно мені треба, перелюдів так не буде більше 200 перелюдів чи 100 перелюдів. Тому, ну, максимально 200 мене дивиться, реакції. Тому нема смисла знімати з'їш усе ченеч, я вже достав вам це пояснювати. Все, не пояснюю. Давайте їсти. Все, отаке печиво. Треба було мені це печиво на День Святого Валентина з вами їсти. Ну, ви поняли, в серці. Ну, буде сьогодні. Поїхали. Непогано. Зовсім непогано.
8 балів, 9 не можу поки що поставити. А зараз зміщаємо, попробуємо. Дуже гарячий, щойно зроблений. Добре. Я його не робив, але... Ви поняли? Тепер хай буде тут. Не поприбирали. Добре. Хай лежить там собі... А, ви не бачите? Добре, давайте трошки посунемо. Тепер ви бачите. Що ж? Надіюся, що ця війна закінчиться для нас. І все буде good. Ну, не знаю. Чим це закінчиться? Сумно, звичайно. Але тримайтеся, ми переможемо. Добре. Так. Якась музика. Що за пісня цікава? Я робив на цю пісню кліп. Нехай тихенько граюся. Ролик буде недовгим, тому мощуйтеся зручніше і дивіться. Ось таке, бачите, кокосове. Добре. Думаю, не треба вам музики. Що, без музики. Я вчора такий нервовий був. Але вчора реально страшне. Просто я не знаю, чи вам це вчора сказав, чи я сказав це вам в першому відео, коли в якому не зняло. Чи сказав я вам другому, що YouTube це місце для мене, де можна висловитися. Тому я висловився як хотів. Мене просто реально вчора вибісило. Вчора реально важкий день був. Як для України, так і для мене. В Україні, що ракети летіли, у мене, що не знявся ролик. Типа, один раз я все там розказав, все подробно, детально все розказав, його б не зняло, і другим дублем все, буду тепер на цей знімати. Звісно, коли будуть давати. А коли не буду давати, ого-го. Надіюся, буду давати, все. Так, тепер чаєм. Угу. Я думаю, що ще можемо і 9 балів поставити, непогано. Прикольне печиво, мені подобається. Я зняв знову для вас YouTube шорти на одну ту саму пісню Федеріко Феліні. Не знаю чому, але Федеріко Феліні поки що, ну, всі, що я зняв, набрало переглядів. Ну, що зробиш? Набрало переглядів, так. І тепер другий ролик. Чекайте, 5 тисяч набрав. Де я просто взяв тупо щітки і... Я просто не знаю, що для вас нормально зняти. Тупе знімаю і це набирає. Ну, зато є підписники. 1660 уже. Було ранком 1610 чи 20. Тепер вже 660. Люди реально підписуються на тупих відео. Тупі відео, але люди підписуються. Я не знаю, як це працює. Я ж реально тупі відео знімаю. І у коментарях майже все негативні. Ну, в більшості негативні коментарі, що це я роблю, типа, тобі треба в лікарню. Ну, це просто такі дурні відео, та й того. Якщо відео тупе, то як я підписників получаю? Не знаю, схема реально працює, YouTube Shorts працює. Коротше. Я реально вам зуб даю, що я 2000 наберу підписників в суд на цих шортах. Це точно наберу. Просто реально працює. Я зараз можу 2000 підписників набрати суто на цій одній пісні Федеріко Феліні. Ну, просто пісня, яку всі слухають. Хоча я взагалі не думав, що вчора, завчора у мене будуть перегляди. Тому що всі вчора були в стресі. А, ну може мене подивилися росіяни. Але росіяни теж були в стресі. Суто, які нас підтримували, вони теж казали, щоб ні війні. Ну, то хто мене тоді переглянув 5 тисяч переглядів, якщо всі були? Ну, знаєте, може відволіклися, так, подивилися шорти,
А, я поняв, вони, коротше, зайшли в шорти, думали, що попадеться їм, ну, події, які вчора відбувалися. А попалося моє дурне відео, і таким чином вони мене переглянули. Ну, я ще раз пояснюю, це YouTube закидає ці YouTube шорти в шортс, в рекомендації, так. Це не люди нажимають спеціально на ролик, тому що їм викинуло, те вони переглянули, так. От дивіться, вчорашній ролик, один день назад, Федеріко Феліні, 5-6 тисяч переглядів. Працює? Я не знаю, чи ви подивилися. Давайте я вам ще раз покажу, так. А, то я вам не покажу. Всі ми знаємо цю пісню. От дивіться, один день тому, ну лайків, звичайно, небагато, але... Так, що я, оце я хочу вам показати. Один день тому 5-6 тисяч переглядів. І це вчора, коли сталася ця трагедія, 24 лютого. Ну що зробиш? Люди реально зацікавилися. Які люди зацікавилися? Їм просто вибило це в рекомендації, все. Але добре, вони б не підписувались, а вони реально підписалися. Зараз на моєму каналі, вже коли, на даний час, коли я записую ролик, 1670. Я, скільки я вам казав перше? 660, тепер 70. Десятка підписалася, поки я з вами розмовляв. Підписуються. Я не знаю як, але це працює, Карл, це працює. Хто знає, може я не тільки 2 тисячі наберу, а 5 тисяч підписників. Ну, подивимося, час покаже. А ми доїдаємо. Нам вже треба зараз прощатися. Добре, я кажу, я все їсти не збираюся, пару штук з'їв і все. Коли серце розбилося, коли зустрічалася любовна пара, але вона розійшлася, ось так. Серце розбилося, так. Це першого треба було подарити Оксані, точно сподобалось би. Я надіюся. Ну, ну подивіться, красиве, в кокосу, так, от бачите, кокосове, стружка, стружка кокосова, печиво кокосове, все кокосове, начинка кокосова. Я щось придумав, може, можливо, вже купили молоко, можна з'їсти. Наприклад, завтра-післязавтра продовжити відео на реакцію на це печиво. І з'їсти, наприклад, це печиво з молоком. Попробувати. Все з молоком. Ну, як... Також дати оцінку. Це продовження. Знати, знаєте, дати другу частину цьому печиву. А я 26-го хотів би купити Kinder. Але не знаю. Подивимося. Чи куплю. Якщо не куплю, це на вас чекає. Якщо куплю, то куплю. Долітаю по сенсу. Щоб було свече. З водою 8 балів. Коли я п'ю солодке печиво з водою, мені здається, що вода солодка. Коротше, на цьому чудесній нотці моє відео підходить к кінцю. Дякую вам, що були зі мною, що переглянули такий важкий час.
Надіюся, я хоч вам підняв настрій у такий важкий час. Якщо так, поставте лайк. Підпишіться на канал, напишіть цікаві коментарі, попадемо в наступне відео. Мене звати Як, Деніс Френі. Всім дякую за перегляд. Бувайте. О, ну, це на другу частину. Все, пока.